Ради, ради бачити вас. Можна? Так, задоволена. Як ти? Добре. Виглядаєш прекрасно, доброго дня. Я старалася. Для мене важлива подія, яка доказує, що, знову ж таки, культурний фронт працює. Працює достатньо круто, тому що за весь цей час війни, де б я не була, де б я не співала 1944, як вони кажуть, що, Боже, які, як це може бути, що такі слова, наче про 44-й рік, але вони просто кожне слово про сьогодні. Такі сигнали зайвими не бувають, тому я вважаю, що твій голос чутно всюди, а там це дуже важливо. Правильні речі, мені здається, передати. Ти, в принципі, я впевнений, все знаєш сама, всі деталі. Але дійсно, по-перше, твоя зустріч, мені здається, зробить набагато більше, навіть ніж тобі здається, сама по собі, як інформаційний, інформаційна спроба ще раз людям нагадати, що тут відбувається війна, щоб люди цього не забували, тому що на відстані війна, на жаль, вона на відстані, і вона не має такого спалаху, такої трагедії, таких всіх відчуттів, які є тут у наших людей. Як би там не було, все одно відстань робить свою справу і в даному випадку не на нашу точну користь. Ну, найголовніше, що ти там будеш і що це ще раз про Україну.